Усе. Прасувати постільну білизну я закінчила. Залишилася тільки твоя сукня. Можеш, Катруся, брати свою білизну та йти застилати ліжко. Ой, ба, я так не люблю це робити. Може, ти за мене це застелиш? А я допрасую свою сукню. Ну, добре, Катруся. Ой. Тримай праску. Давай, бабуся. Хто там ще? Привіт, Катруся! Я прийшла запросити тебе до річки. Сьогодні чудова погода, та й водичка тепла. А ще, Іванка, це добра ідея. От тільки допрасую сукню та піду. Ой, що ти накоїла? Це ж була моя улюблена сукня! Так, неприємна ситуація. Але ж я в чому винна? Ти мене відволікла! Але ж я не знала, що ти прасувала. Я тільки хотіла покликати тебе на річку. Що мені тепер робити? Треба чимось прикрити цю дирку. Може, якусь прикрасою? Наприклад, брошкою чи квіточкою з тканини. Ага, але дирка занадто велика. Все, тепер місце цій сукні в смітнику. Знаєш що, Іванка, і ти краще, сама на свою річку. А я зараз тебе бачити не хочу. Ну і піду, бувай. Ой, привіт, Іванка. Чому така сумна? Ой, привіт, жабка, з подругою посварилася. Але найгірше те, що вона образилась на мене ні за що. О, не хвилюйся ти так. Подивися, навколо яка краса. Небо прозоре, річка кришталева. Хочеш, я тобі настрій підійму? У тебе, жабка, нічого не вийде. Мій настрій на сьогодні мене покинув. А от і ні. Краще давай пісеньку заспіваємо. Коли я її співаю, я завжди така щаслива. Повторюй зі мною. Ква-ква-ква-ква-ква, на дворі росте трава. Ква-ква-ква-ква-ква, на дворі росте трава. А знаєш, жабка, твоя пісня дійсно дуже щаслива. Тоді підспівуй мені, ква. Іншим разом, коли ти співала, в мене з'явилася чудова ідея. Тому дякую тобі, гарного дня. Ой, точно, точно. Так, все, добре. Бабуся, все, Катруся, я закінчила. Мені здається, чи ніби у хаті пахне горілим. Тобі не здається, ба, і це все через Іванку. Онучка, що сталося? Через Іванку я зіпсувала свою сукню, тепер на ній красується велика дірка. А ось воно що. Тобто ти пропалила праскою сукню? А винною виявилася Іванка. Так, якби вона не з'явилася, я б не відовліклася і не залишила праску на улюбленій сукні. Отже, вона в усьому винна, і я з нею не дружу. Оце так, знайшла крайню. Ба, що ти маєш на увазі? А те, що ти намагаєшся свою провину перекласти на інших. Яку таку провину? Я ж тобі все пояснила. А я все зрозуміла. Ти, Катруся, просто дуже неуважна. Перед тим, як щось зробити, треба подумати. Треба було спочатку брати праску з сукні, а потім вже йти відчиняти двері. Так я не встигла, ба. Я почула стук та побігла. Вірно, ти зробила помилку, а звинуватила в цьому Іванку, яка знати не знала, що ти прасуєш. Звичайно, так жити легше, коли всі навколо винні, крім тебе. Але так в тебе не залишиться жодного друга. Чому це? Сама подумай. Хтось прийшов. Іду відчиню. Так сукня шкода. Доброго дня, бабуся. Привіт, Іванка, як справи? Могло бути і краще. Мені б Катрусю побачити. Проходь, вона у спальні. Угу.
привіт ще раз. Іванка, це тобі. Що це? Моя нова сукня. Сподіваюсь, вона тобі сподобається. Ти ж через мене свою пропалила. От я вирішила виправити ситуацію. Я не хочу з тобою сваритися. Ти ж моя найкраща подруга. Тримай. І що, тобі не шкода? Ні, це ж всього лише річ. А наша дружба для мене важливіша за неї. Бери та вдягай. Дякую, Іванка. Пробач мене, будь ласка, що я тебе в усьому звинуватила. Але мені не потрібна твоя сукня. Мені потрібна теж твоя дружба. Вибач мене. Оце інша справа.